Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 30 січня. Сьогодні у випуску. Небезпека для Сум. 22 тонни пестицидів вимагають прибрати активісти. Чи можна преміювати себе? У Зарічному суді почали розгляд справи мера. Підтримка молодих науковців. У Сумському НВО вшанували талановитих конструкторів. 22 тонни небезпечних пестицидів за 700 метрів від водосховища. У Сумах громадські активісти натрапили на небезпечну для всього міста знахідку. Тепер оббивають пороги влади та правоохоронців. Детальніше у сюжеті. Мішки з пестицидами сумчани знайшли на звалищі у промисловому районі міста. До 2003 року тут діяло сільськогосподарське підприємство «Тепличний». Є висновки екоінспекції, що дійсно тут є концентрації речовин, перевищують в десятки разів гранично допустимі концентрації. Містяни натрапили на мішки у пошуках вільної землі для бійців АТО. Вивчивши документи, з'ясували, що у 2011-му пестициди перезатарювали. Втім, склад розібрали, його в міст залишили. Речовина, що розкладається сотні років, викликає алергії та навіть онкозахворювання, лежить просто неба за кількасот метрів від водосховища, з якого наповнюють водозабір. Пестициди самі по собі – це речовини небезпечні в плані того, що вони обладають мутагенною дією, тобто вони можуть впливати на ДНК людини. Вони також можуть накопичуватися по харчовому ланцюгу, тобто трава, звірі, ну і ті вже продукти харчування які. І до того тут є такі небезпечні речовини, як ДДТ, період напіврозпаду, який близько 100 років. Із відомостями про небезпечну знахідку активісти рушили до поліції, прокуратури та міської влади. По кабінетам, говорять, ходять із початку минулого року. Якщо місто Суми не в спромозі провести роботи, зв'язані з перезатаренням, проведенням тендерів і тому подобне, Сумська обласна державна адміністрація може взяти ці питання на себе, але на території міста Суми і адміністрація міста Суми повинна організувати місця для хранення перезатарених цих пестицидів і гербіцидів. Восени у поліції відкрили кримінальну справу за фактом забруднення земель. Нині триває слідство. Вирішувати проблему взялись і у міській раді. В розпорядженні створена робоча група, яка працює по цьому питанню. Саме в цю робочу групу входять і також екологи, і представники всіх структурних підрозділів, від яких залежить вирішення даного питання. Я минулому тижні також був в обласній адміністрації, де ми опрацьовували також з керівником адміністрації, з головою адміністрації і з профільними заступниками дане питання. І сьогодні є узгоджена позиція про те, що дане питання треба вирішувати спільними зусиллями. Сумчани просять об'єднувати зусилля швидше. Вже написали скаргу до Міністерства екології та природних ресурсів. Якщо до 9 лютого пестициди не перемістять до спеціально відведеного складу з бетонним майданчиком, обіцяють влаштувати акції протесту. Тетяна Мастіпан, Дмитро Сімоненко, Володимир Спасьонов, Валерій Коваленко, Сергій Метенко, АТВ. Голосував за власну премію та не повідомив про конфлікт інтересів. У Зарічному суді почали розгляд справи щодо вчинення Олександром Лисенком правопорушення, пов'язаного з корупцією. Про позицію міського голови та рішення Феміди – далі. У коридорах Зарічного суду збираються люди. Зайти до зали намагаються щонайменше 50 сумчан. Слухання розпочинається з клопотання Олександра Лисенка про відкладення розгляду справи, бо адвокат міського голови не встиг вивчити матеріали та не може бути присутній у суді. Представник прокуратури не заперечує. Враховуючи те, що стороною захисту заявлено клопотання про неможливість бути присутнім в судовому засіданні та розглядати даний матеріал справи відносно Лисенка Олександра Миколайовича, які надійшли до суду, а це саме два протоколи про адміністративні правопорушення, пов'язані з корупцією, вважає за необхідне судове засідання перенести. Головуючий суддя виносить ухвалу. Клопотання Лисенка задовольнити, відкласти судове засідання в зв'язку з неможливістю явки його захисника в судове засідання через зайнятість в іншому процесі, зобов'язати захисника Матішинець надати суду документи на підтвердження поважності причин відсутності в судовому засіданні і надати час Лисенку для можливості ознайомлення з матеріалами справи.
Нагадаємо, Олександр Лисенко отримав від Управління захисту економіки Нацполіції 2 протоколи про правопорушення, пов'язані з корупцією. Через те, що проголосував за зміну умов персонального щомісячного преміювання та не повідомив про конфлікт інтересів. Це питання стосується мого голосування на сесії Сумської міської ради. Я виконував свої обов'язки, голосував. Я думаю, що для того мене це є моїм обов'язком голосувати на сесії. І саме це голосування не було саме призначенням, а це голосування було за рішення, в якому було не тільки моє прізвище, а також прізвище заступників. І, в принципі, я вважаю, що я маю право голосувати на сесії. У такий спосіб міський голова намагається затягнути процес та використати норму адміністративного кодексу для уникнення відповідальності, говорить заявник у справі Анатолій Жук. Особа не притягується до відповідальності в наступних випадках, якщо з моменту вчинення пройшло більше 2 років, або з моменту розгляду справи пройшло більше 3 місяців. В такий спосіб міський голова, як його поплічники, це, наприклад, Вігєра, це Баранов, це ми бачили на справі Войтенко по притягненню його до кримінальної відповідальності, намагаються уникнути відповідальності. Наступне засідання Зарічного суду призначили на 15 лютого. Тетяна Мистіпанова, Володимир Спасьонов, АТВ. Підтримати боротьбу з корупцією в Сумській мерії громадські активісти вирішили флешмобом. Під стіни суду, де розглядалася справа щодо мера, принесли опудало. Але застосувати реквізит їм завадили. В Зарічному суді триває засідання, а неподалік група сумчан готується до акції. Люди виступають за викорінення корупції з міської влади. Зізнаються, останньою краплею терпіння стало підвищення вартості проїзду у маршрутках. І ми хочемо сьогодні цією акцією показати, що нам вже набридло терпіти це свавілля чиновників, і ми хочемо сказати ні корупції в місті Сум. Ми зібралися з людьми для проведення абсолютно мирної акції. Ми підготовили так називаємо чучело Лисенка, щоб його накормити його грязними деньгами. От я вам показую примір цих денег, на яких це 5 гривень, це ті 5 гривень, які вони вчора утвердили на незаконному сполкомі незаконні рішення. Щоправда, реалізувати свої наміри активісти не змогли. Ви хто? Ви хто? Ще раз спрашую. Ви хто? Хто ви? Все записано. Представтесь. И что вы думаете? Он согнал сегодня под Заречный суд банду тетушек, так называемые молодежные группировки, под предводительством его советника Зигуненко, нового его советника, студенческого какого-то там президента. И они устроили провокацию в отношении наших активистов. Правозахисник Олександр Соколов переконаний, такі дії свідчать про те, що влада боїться сумчан, які виступають проти корупції. Я надеюсь, что рано или поздно мы дождемся того, что он предстанет вместе со своей командой за все свои коррупционные действия перед судом и ответит, и сядет в тюрьму. Потому что сил терпеть того беззакония больше нет. Дмитро Симоненко, Сергій Метенко, АТВ. Рік Нижньосоровецькій громаді. Про результати роботи за 2017-й відзвітував голова ОТГ. Якими стали перші кроки громади у Сумському районі? Що вдалося втілити у життя, а що поки у планах, дізнавалася наша знімальна група. У залі Нижньосоровецької школи збираються мешканці громади. Люди прийшли почути голову ОТГ, адже минув рік відтоді, як їхні села утворили єдину територію. Яким був цей рік, добре знає керівництво району, бо у самостійне плавання громаду пускали спільними зусиллями. Я пам'ятаю, як ви робили перші кроки. Скільки мені довелося тиснути, умовляти, заставляти, а потім пішло все, як ото говорять, як час. Якби ви не зробили цього кроку, то сьогодні вже жалкували, тому що ті села, які ні, вже видно, як вони починають відставати в своєму матеріально-технічному розвитку. За підтримку і якісну роботу перші особи району сьогодні нагороджують кращих працівників ОТГ.
За що знаєте? За активну життєву позицію. Дякую. Нижньосировицька ОТГ, в якій проживає майже 6 тисяч чоловік, утворена шляхом об'єднання Нижньосировицької та Старосільської селищних рад, а також населених пунктів, що входили до їх складу. Бюджет громади у 2017 році склав 30 мільйонів гривень. Субвенція з державного бюджету на формування інфраструктури Нижньосировицької об'єднаної громади в сумі 3 мільйона 721 тисяча гривень. У 2017 році була реалізована на такі 6 проєктів. Це будівництво блочно-модульної котельні Старосільської ЗОШ. Другий проєкт – капітальний ремонт ДНЗ «Казка», заміна котла в Топкові, село Старе Село, 176 тисяч гривень. Реконструкція вуличного освітлення в селі Нижня Сироватка. Реконструкція приміщення Нижньосироватської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів імені Бориса Гринченка – 1 942 тисячі гривень. На території громади розміщуються дві загальноосвітні школи, дитячі садочки, Нижньосироватська центральна амбулаторія загальної практики сімейної медицини, станція Гребенюківка Південної залізниці. Серед основних задач на майбутнє – розвиток інфраструктури, енергозбереження, вирішення соціальних потреб населення і тісна співпраця з бізнесом. На території ОТГ працює 145 підприємств. Багато зроблено в контексті розбудови інфраструктури сьогодні населених пунктів. Багато коштів, які вони змогли отримати завдяки процесам децентралізації на відновлення шкіл, на відновлення садочків. Багато було зроблено для енергозбереження сьогодні в селах. І ми бачимо, що насправді люди отримують не тільки повноваження сьогодні, а й кошти. Жителі громади переконані, рік тому зробили вірне рішення. І подальший розвиток території залежить від їхньої працьовитості і бажання зробити громаду кращою на Сумщині. Микола Сурженко, Валерій Коваленко, АТВ. Після візиту непроханих гостей жителька Шостки звернулася до поліції з численними синцями. Четверо незнайомців постукали у двері, а коли їм відчинили, схопили мобільний телефон і побили жінку. Вночі до квартири, де мешкає донька з батьком-пенсіонером, постукали. Люди назвалися сусідами і нарікали на сморід з помешкання. Я відкрила двері, вони со мною розмовляли нормально. А потім, коли я стала визивати міліцію, один вихватив телефон у мене, і вони всі побіжали вчетвером. Ми вас не будемо трогати, а потім, вже, коли вони вихватили телефон і побіжали, а возле двору вони мене вже один тронув. Вдарив по обличчю і відібрав мобільний телефон 17-річний юнак. Того вечора він прийшов до квартири 32-річної жительки Шостки з трьома спільниками. Нам Олег сказав, типу, є там один дядька, якому можна зайти. Ми зайшли. К нему вышла женщина, держала в руках телефон. Мы с ней поразговаривали, когда разговаривали, я хватанул телефон и начал бежать. Неповнолітнього вже затримали правоохоронці. Раніше він був тричі судимий за подібні злочини. На даний час підозрюваний дає свідчення. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частину 2 статті 186 Кримінального кодексу України підозрюваному загрожує від 4 до 6 років позбавлення волі. За інформацією відділу комунікації Нацполіції в Сумській області, АТВ. У Сумах на ходу загорівся автомобіль. Подія трапилась на Курському проспекті. Полум'я, що здіймалося з-під капоту, власнику авто допомогли загасити патрульні. Поїздка зі щасливим фіналом. ВАЗ, під якого сипалися іскри, виднілося полум'я. Наздогнали патрульні поліцейські і дали знак зупинитися. Щойно вийшовши зі свого авто, чоловік відкрив капот, з-під якого пішов густий дим. Інспектори дістали вогнегасник та почали тушити пожежу. До них приєднався і сам водій автомобіля. За декілька хвилин пожежу було ліквідовано повністю. На щастя, ніхто не постраждав. Дерев'яний будинок зайнявся у Конотопі, а в обласному центрі вогонь спалахнув у дев'ятиповерхівці. За два дні з пожеж на Сумщині рятувальники вивели 10 людей. Пожежа у Сумській висотці по вулиці Петропавлівській почалась на останньому 9-му поверсі. Дим був такий, що нічого не було видно, абсолютно. Звісно, ми відкрили ж двері, це все почало прям такими клубами ввалюватися в квартиру, закрили швидко. Гуськом, держась друг за друга, було все нам сказано внятно, тому що ми в поломному стані перебували. І вони нас вивели прямо до общого балкона, там, де ми зараз знаходимося, все, і попросили спускатися вниз. Пожежу у будинку спричинило коротке замикання електромережі.
Працювати довелося в апаратах для захисту органів дихання. Одночасно з гасінням пожежі було організовано евакуацію 8 мешканців будинку із небезпечної зони. Медична допомога нікому не знадобилася. Ще 2 людей евакуювали у пожежі у Конотопі. Там житловий будинок загорівся вночі. Вогонь швидко охопив покрівлю, а у кімнатах утворилось сильне задимлення. За попередніми висновками фахівців, загоряння спричинило необережне поводження з вогнем. Ніхто з мешканців не постраждав. За матеріалами обласного управління ДСНС АТВ. Підтримка молодих науковців. У Сумському НВО вшанували талановитих конструкторів. Всі вони – учасники конкурсу імені Володимира Сухененка – заводчанина, який став лауреатом Державної премії України в галузі науки і техніки. Його немає в живих, та справу вченого продовжують. Про гідних послідовників талановитого науковця – наш наступний матеріал. Одразу у холі спеціального конструкторського бюро – світлини людей, чиї імена назавжди вписані в історію Сумського НВО. Серед них Володимир Євгенович Сухененко. Посаду генерального конструктора компресорних машин об'єднання він обійняв в 1991-му, а за 6 років отримав почесне звання – лауреата Державної премії України. В пам'ять про видатного інженера на підприємстві запровадили конкурс науково-технічних робіт, який майже 2 десятиліття згуртовує обдаровану молодь. Проведены экспериментальные исследования, которые позволили нам разработать методику теплового расчета, гидравлического расчета. И самое главное, разработанная конструкция газомасляного теплообменника позволяет экономить энергетические и природные ресурсы. Інтелектуальний турнір – справа захоплююча й довго тривала. Об'єднуючись колективу, вони обирають актуальні для підприємства теми, над якими працюють протягом року. Разом із 3 колегами Микола Борисов розділив на конкурсі 2-е місце. Перший виборов – інженерний тандем Андрія Каруцького та Олега Щербакова. Хлопці міскували над створенням нової конструкції вихлопного тракту газоперекачувального агрегата з каталітичним очищенням вихлопних газів. В настоящее время особо актуальными становятся вопросы совершенствования экологических характеристик нефтегазового оборудования, в частности газотурбинных компрессорных агрегатов. В связи с тем, что Украина сейчас движется в Евросоюз и начинают действовать европейские нормы, и в связи с этим нам, как разработчикам такого оборудования, приходится принимать особые технические решения, вот, чтобы соответствовать этим нормам. Молодим і амбітним науковцям лише зелене світло. Конкурс імені Володимира Сухененка у Сумському НВО проводиться вже в 19-те. Поощрять творчий потенціал молодих людей, їх творчий рост, розвивати технічні способності, актуальні теми піднімати. Уровень і актуальність робіт, які предоставили конкурсу наші молоді конструктори, молоді спеціалісти, заслужують всяческих похвал. Це ще один пример того, як продвигається производственна марка Сумського НПО. Для Ігоря Тертишного це вже 3-й за ліком конкурс, в якому молодий заводчанин бере участь. Спочатку, згадую, було 1-е місце, тепер одразу 2 – заохочувальне і 3-є. Даний конкурс дозволяє не тільки показувати свої розробки, але й знайомитися з розробками інших відділів, інших направлень нашого машиностроєння і нашого заводу. Кожен із учасників інтелектуального турніру мріє бути гідним послідовником вченого. Адже меж для вдосконалення немає, а задля ефективних рішень слід постійно крокувати вперед. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.